Волонтерська пекарня вже більше півтора року працює у Дніпрі. Чи вдалося збільшити об'єми випічки? І взагалі, як вони зараз працюють, ті люди, які надають багато хліба та хлібобуличних виробів нашим солдатам, захисникам? Ми спілкуємося з власниками цієї пекарні і волонтерами Олександром та Іриною Хворо, засновниками волонтерської пекарні. Дуже раді, що ви сьогодні у нас. Отож, хліб та хлібобуличні вироби ви просто так печете, без жодної копійки віддаєте усім захисникам, хто і взагалі тим людям, волонтерам, які цього потребують. Правильно я розумію? Так. Так. Ми трошки зараз поговоримо про те, як вдалося вам зробити цю справу, з чого ви почали, і взагалі, як вам взагалі ця думка прийшла в голову? Як ви її, цю думку сформували, і чи одразу почали працювати у цьому напрямку? Будь ласка, пане Олександре. На початок війни пекарня ще не існувала. Я вже деякий час захоплювався тістом, навчався. Це було вже приблизно там 5 чи 6 років. Це вже було, я вже трошки там продавав. Ну, тобто я так повільно розвивався. Я планував відкривати комерційну пекарню. Ну, ви але, пекар, так? Я підприємець, який вміє пекти хліб. Тому що я не можу собі, на себе назвати повноцінним пекарем. Ну, тому що я, крім того, що я пекар, я вмію ще і це, і це, і це. Я не хочу себе називати пекарем. Коли почалась війна, чесно кажучи, перший тиждень ми просто замерзли біля телевізору. Навіть там і не їли, і не спали, дивились новини. І не було зрозуміло, що робити. Але через тиждень до нас, я живу в Орлівщині за містом, до нас почався дуже великий потік беженців. Ну, реально дуже багато. Я пішов до наш волонтерський центр і спитав, яка потрібна допомога. Вони спочатку сказали, що нічого не потрібно, і я пішов. Потім я ще раз прийшов, я вже сказав, що слухайте, я вмію хліб пекти. Вони, коли це почули, сказали, о, хліб нам потрібен. І ми почали будувати пекарню, тому що на той час… З нуля прям будувати? Не то, що з нуля. Там було приміщення, яке мені належить, там був салон красоти. Він не працював вже деякий час. І ми вирішили його переробити на пекарню. Ми швидко знесли там стіни, завезли обладнанням. Обладнання вже практично все в мене було, тому що я його там потихеньку закупав. І вже 5 марта ми почали випікати перший хліб, який спочатку більшість часть вона приїжджала на Орлівщину, на волонтерський центр, і якусь частину ми роздавали просто з крильця з пекарні. Ну, так все почалося. Ось так, пані Ірино, ви підтримали чоловіка, знали, що потрібно це робити, і ви теж випікали хліб? Ні, я в цьому кіно тільки стіночка, на яку спирається головний герой. Я хліб не випікаю взагалі ніяк, а головні герої – це мій чоловік і наші волонтери. Справа в тому, що коли почалося повномасштабне вторгнення в нашій країні, ми були в дуже великому шоці, і нам потрібно було якось на це все реагувати. І пекарня – це була саме реакція наша. Ми не пішли на фронт, але ми залишилися в тилу, і ми зрозуміли, що треба щось робити. Було дуже багато людей, котрі втратили роботу, котрі просто, також була потрібна якась реакція у багатьох людей, але мало хто знав, як цю реакцію висловити, що взагалі робити. І пекарня підтримала не тільки нас, і мене, і Сашу, і тим, для кого ми пекли хліб, а вона підтримала і волонтерів, тих людей, які у нас працювали. Багато людей, через пекарню пройшло більше, ніж 40 людей, вони приходили. Ті, що працювали? Ті, що працювали. Багато людей взагалі не мали ніякого досвіду, багато навчалися прямо в пекарні. Ви, Олександр, навчали? А деякі вже приходили, що вони вміли щось випікати, вміли щось робити і залишалися. Потім, коли люди вже знаходили своє місце в воєнній в Україні, вони вже могли там якось піти з пекарні, почати якось своє інше місце собі знайшли. Тоді ми могли вже розійтися. Але в нас і досі працюють деякі волонтери, котрі з нами і починали, і наш намір працювати, аж поки ми будемо потрібні в волонтерському форматі. Але ж це треба мати, окрім того,
того, що устаткування у вас і приміщення є, ще й закуповувати постійно продукти. Треба борошно, щоб було. Треба усі там інгредієнти, які для хліба і для виробів. Це ж треба десь іще працювати, щоб все це... Ну це просто пекарня, це не єдиний напрямок, де ми там працюємо, заробляємо. У нас є невеличкий бізнес, і який на початку війни дозволяв ще якось це робити. Крім того, дуже сильно допомагали мої батьки, моя сестричка з чоловіком, які живуть у Кременчуці. Спочатку ми справлялися. І навіть нам наша Яснаб пообіцяла безкоштовну енергію. І ми так зраділи, але коли ми до них звернулися, вони нам не дали. Хоча обіцяли. Так, тобто так, вам за все треба платити? Да, і в нас склалася така кризова ситуація, тому що вони їхали до нас відрізати. Ну, я планував, що ми зможемо тут зекономити і не платити за електроенергію, а там, закупити борошно. Це не вийшло. І вже коли вони реально їхали нас відрізати, я написав на Фейсбуці, що люди, така ситуація, потрібна допомога. Заплату електроенергії. Ми за два дні зібрали 200 тисяч. Це дуже велика сума. Я був реально в шоці. Я думав, може там хоч трошки якось допоможуть. І ми потім використовували ці гроші для електроенергії, закупівлі борошна. Ну, то все одно ви погасили той борг. Ну, довелося все одно сплатити, так? Ось взагалі хтось йде на поступки, що я маю на увазі, з транспортом допомагають вам чи ні? От, наприклад, так, це ж треба розвозити цей хліб, доправляти до місця. Ми в Орлівщину я відвозив сам, тому що я там живу, в нас є волонтери, які нам дуже сильно допомагають, це сім'я підприємців. Анатолій, Тетяна Макогон, які наші тут з Дніпропетровська, вони на шпиталь постійно відвозять, і вони дуже сильно і грошима допомагають, і особистою участю. Ми зараз бачимо, як цей хліб потрапляє вже до вдячних військових. От ми бачимо, що вони вам дякують. Невеличкі світлини такі є зараз. Це тут видно, що все робота йде. От ви сказали, що є ті люди, які справді з вами пліч-о-пліч. Так, з самого початку вони стояли, і вони зараз продовжують це робити. Так, ви зрозуміли вже, хто з вами, а хто ні, так, за цей час? Ну, я б так питання не ставив. Ми всі з нами, ми всі на одному боці. Просто, коли там волонтери приходили, і коли в них була потреба якась там піти, далі я їм казав, не засмучуйтесь, все нормально, ви тут допомогли, ви повинні подумати про себе, йдіть там, працюйте, робіть все, не думайте про те, що ви тут щось кидаєте і когось підставляєте. Все нормально, ви нам дуже допомогли, ми вам вдячні. Скільки людей зараз працюють? Зараз працює вже небагато. Зараз в нас працює одна смена 2-3 дні на тиждень вона виходить. І ще два волонтери виходять по неділям, вони пекуть печиво. Ну, не дуже багато, не вистачає нам волонтерів. Я вже так розумію, що волонтерів ми зараз не наберемо. Але ми працюємо і плануємо працювати до кінця війни. Ну, ось тою кількістю, яка є у вас, скільки вдається випікати? Ми зараз випікаємо наполовину менше, чим раніше. Тут проблема не в тому, що мало людей. Цих там три людини, яка виходить зараз нормально, бо вони навчилися і вони вже працюють професійно, і вони зараз роблять такий же об'єм, як раніше робили там 12-14 людей. А який об'єм? Який ви даєте? Ну, до 100 кілограмів в день ми можемо випекти. Тобто самий потолок у нас був, якщо я не помиляюсь, 120 кілограм. Ми робили великий заказ хали на нуль і 120 кілограм. Ну, для нашої маленької пекарні це такий досить великий об'єм. Треба ж, і тим більше, враховуючи те, що все це за ваш власний рахунок ви робите. Нам зараз допомагають волонтери, тобто ті люди, яким ми віддаємо на нуль, які відвозять, вони нам дають муку, масло. Це, як вже напоминають, громадське об'єднання «Отаман». Воно таке досить відоме у нас у Дніпропетровську. І на два шпиталі ми також возимо здобу, і вони нам також зараз дають масло, там борошно. Тобто є ще можливості, так, брати продукти? Ми без цього зараз не змогли працювати, тому що вже
ну, видихались уже зовсім немає. Ну, так, сили вичерпуються, ось, да, окрім того, що і фінансові можливості, і сили ж, мабуть, теж вичерпуються. Ну, так, да, сили вичерпуються, але коли ти подумаєш, що нашим бійцям там ще, ну, набагато гірше, то вони знову звідки беруться. Ну так, і це постійно. І, да, пані Ірино, це мотивує працювати далі. Пані Ірино, ось ви з паном Олександром постійно в такому в близькому контакті, в тому плані, що підтримуєте ініціативу. А чи була у вас якась ініціатива? Тобто, чи ви одразу за одну справу говорили? Ми це все робимо разом. Як ми, коли почалося повномасштабне вторгнення, як ми разом вирішили, що ми починаємо це діло і що ми взагалі будемо робити. І так воно весь цей час ми разом приймаємо всі рішення. Просто що Саша він випікає, він багато навчався на пекаря, і наші багато хто кажуть, що у нас хліб просто прекрасний. І у нас люди, котрі заходять до нас в пекарню, ті, що можуть, ми якось планували, ми думали, що може нам вдасться трошки комерцію запустити, щоб ми могли трошки хоч гроші заробити, якось, щоб воно стало само окупатися. Але не дуже у нас це вийшло, і ми вирішили, що ми краще залишимо сам волонтерський проєкт, щоб він працював. Але коли ми ще сподівалися, що воно буде так піде, може воно з часом і піде, просто може, ну, трошки не зараз, то тоді всі казали нам навколо, що у нас хліб просто неймовірний. Але ж це воно не береться ні звідки, це треба вчитися багато. І Саша, він вчився, це в нього прям було таке захоплення величезне. Я ніколи не захоплювалась ні кухню, ні випіканням, нічим таким. Я тільки підтримую його як дружина і, ну, як волонтер. Ну, як, з мистецтва, що ви... все, що я заробляю, я відправляю на пекарню. А, пані Ірино, а що ви як волонтерка робите от саме в цьому напрямку з цим проєктом пекарським? Тільки заробляю на них гроші і віддаю, більше нічого. Тут я ніяк не... Ну, ти скажи, як заробляєш? Ну, я продаю якісь мистецькі твори, або залучаю людей, або, ну, як я заробляю? Ну, і плюс до того, я веду наш бізнес, котрий нам дає гроші, допомагає нам сплачувати електроенергію, комуналку, таке все. Ну, це дуже велика справа, насправді, то, пані Ірино. Ну, тому підтримка, що... вона завжди не маленька. Так, звичайно. А які рецепти у вас є? Тому що так пані Ірина розхвалила, розрекламувала ваш хліб. З чого виготовляєте? Насправді, ну, справа не в рецептах. Всі рецепти, вони всі давно відомі. І нових рецептів воно практично не виникає. Справа у руках. Просто треба правильно розуміти, що таке тісто, як воно себе поводить, то все буде добре. Але ж треба було навчатися, да. І ви до того мали такий досвід в навчанні, ви знали вже, що потрібно для того, щоб хліб був смачніший, ніж там все дуже складно, насправді. Я спочатку почав з піци, тобто мене піца заінтересувала. Я навчився піцу виготовлювати, я їздив в Італію вчитися у чемпіона світу по римській піці. Да, це був подарунок, до речі. О, від пані Ірино, да. Ви відправили Олександра. Да. Я сама з ним поїхала. Разом, а, ви разом? Да, це був йому подарунок на день народження. Да, я дуже люблю навчатися, і такий подарунок, він, звісно. А кажуть, що італійська піца зовсім не схожа на нашу, на ту, як ми собі її уявляємо. Є різниця. А в чому там різниця? Слухайте, ну, в них трошки інші вкуси. Вони там люблять там цвіти цукіні покласти, розумієте? Вони там люблять муку додати якийсь там, ну, дуже великі, я, ну, кількість там отрубей чи щось. Ну, в нас таке не їдять просто. Ну, у нас смачніші піци. Ну, у нас трохи інші смаки. Я не скажу, що вони смачніші, не смачніші, але італійські рецепти, вони не дуже нам підходять. У нас була піцерія модерна, вона дуже, дуже крута, і там круті спеціалісти, і обладнання таке, просто космос. Але вони взяли італійські рецепти і почали їх тут продавати. А люди не дуже зрозуміли. Ну, я так думаю, що в цьому... Ну, тобто від піци ви відмовилися на якийсь час? Ну, я просто не вийшло зробити піцерію, бо була така мета. Просто я ще почав випікати хліб, і він в мене не виходився. А чому? Піца, тому що піца і хліб – це дуже такі різні
речі. Не можна брати своє розуміння, як робити хліб, і робити з цим піцу. Вона не вийде. І навпаки. Тобто там є свої секрети. То довелося окремо вчитися, ще як хліб випікати. Да. А от ті старовинні рецепти, які мали українці, чи ви їх використовуєте? Як бабусі наші ще випікали хліб? Ну, насправді є там один рецепт хліба. Це соль, вода, мука та дріжджі. І пропорції вони там не дуже сильно відрізняються. Різниця більше у технологіях. От що проходить після того, як ви змішали це все, розумієте? Ну, температуру треба, щоб воно постояло. І, так от, рецепти, вони не змінились там з давніх часів, а от технології, вони постійно змінюються. І зараз ми використовуємо такі технології, яких раніше не було. Тобто, ну, холодна ферментація, хоча, чесно кажучи, як технології не було, але вони розуміли, що тісто на холоді, воно покращує свою якість. Я зустрічав, що там бабульки спеціально там на ніч виставляли на холод, а потім зранку. Ну, тут треба розуміти, Саша не та людина, котра користується оцим, знаєте, гаслом, що хлібчик випічений з душею, хлібчик випічений з любов'ю. Він користується гаслом, що хлібчик має бути випічений з професіоналізмом. Але, ну, попри все це, наша пекарня, вона саме про людей, тому що особливо під час війни тут саме люди це все зробили, це все воно пішло, і рецепти, те, що він вміє, він їм передав, він навчив, вони почали працювати, і це така колаборація того, що він навчився сам з сучасного, того, що він почитав і знав з стародавніх традицій, і це все виливається в професіоналізм, і той хлібчик, про який ми кажемо, ну це з любов'ю, з душею. Ну, тобто ви одразу розумієте, що ось цей такий смачний хліб, він буде користуватися тим попитом, так? Тобто з'їдять одразу. Безумовно. Це він, я ні, я все, що куштую, мені прям все дуже смачно, все, що вони роблять, просто неймовірно. Ну, він якось розуміє, ой, ну тут те не то, тут якесь там то не то. А печиво? От ви кажете, що у вас два дні на тиждень і ще печиво випікається. Саме просте печиво. Просто ми зараз випікаємо ті вироби, які, в яких більше калорій. Ті, які нам потрібні, ну, на нулі і в шпиталі, щоб там в них були сили там чи воювати, чи якось лікуватися. Тобто хліба ми зараз дуже мало випікаємо, ми практично повністю перейшли на здобу. Це як там плюшки, ватрушки всякі, плетенки. Щоб з собою в кишені взяти, ну, да, там, да, і там і десь стояти. Да, і щось їсти. Таке, щоб калорійне. Ну ось так, рецепти у вас змінюються, але підхід і до справи, і те, що ви почали, те, що започаткували, ви все це будете продовжувати, от, як ви сказали, так? Аж стільки, скільки це потрібно буде. Скільки будуть сили, скільки ми будемо потрібні. Ну, а як це можна бросити? Ну реально, як це можна бросити? Війна не скінчилася. І бійці в шпиталі, вони ж лежать. Всі чекають на ваш хліб, на ваше печиво, на вашу. Я просто зброю. Не маю, ну, не бачу, як це можна скінчити. Ну, якщо волонтери всі розбіжуться, сам я вже там, ну, мабуть, не зможу. Але поки будуть волонтери, ми будемо працювати і будемо оплачувати все це. Ось такі мужні, сильні, відверті і дуже щирі українці є у нас. У нас є. І поки вони є, ми тримаємося. Я вам дуже дякую, що ви дякую, це зробили, дякую, за вашу роботу, запросили. І що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую. Особлива вдячність – це від тих людей, які отримують ту чудову здобу, хліб і випічку, яку ви робите. І я ще хочу додати, що всяка подяка від вас, від наших військових, від всіх, від кого ми отримуємо подяку, це подяка кожній людині, котра працювала або працює, або якось дотична до пекарні. Нам дуже багато допомагають. Нам допомагають і друзі, і знайомі, і незнайомі. І кожна подяка – це подяка кожному, бо кожен, хто працював в нашій пекарні, вони всі безцінні, і ми, це прямо історія наша. І ми це дуже цінуємо, і пам'ятаємо, і любимо кожного. Бережіть себе. І ви. Дякуємо. Дякуємо. А ми зустрінемося за декілька хвилин.